Вояк УПА, колишній політв'язень, прийняв для себе головне в житті рішення. Націоналіст у буквальному смислі цього слова. Він завжди собі вмів ставити планку і досягати її. Тільки за те, що він розмовляв українською мовою, оточуючи, називали його бендерівець. Він шукав нагоди, як знайти тих людей, хто б сприймав національний дух, національну ідею, оту потребу бути українцем. Документальний фільм «Смолоскип». Василь Макух. Дивіться на першому.